Постанова Кабінету міністрів 28 квітня 2021 року номер 453 питання надання субвенцій державного бюджету місцевим бюджетам на реалізацію заходів, спрямованих на підвищення доступності широкосмугового доступу до інтернету в сільській місцевості. Та з метою забезпечення доступності швидкісного інтернету в сільській місцевості 38 територіальних громад області взяли участь у державній програмі щодо отримання субвенцій з державного бюджету місцевим бюджетам на реалізацію заходів. 36 територіальних громад отримали державне асигнування в розмірі більше 40 мільйонів гривень з метою підключення 245 населених пунктів до широкосмугового доступу до мережі інтернет. Завдяки успішній взаємодії управління цифрової трансформації Полтавської обласної військової адміністрації, районних військових адміністрацій та представників органів місцевого самоврядування області 30 територіальних громад підключили всі населені пункти, які були визначені програмою, що дало змогу забезпечити підключення 227 з 245 населених пунктів до мережі інтернет, що становить 93% від загальної кількості поданих на участь в програмі. 4 територіальні громади не в повному обсязі виконали програму, а саме Дребинівська сільська територіальна громада, Новооржицька селищна територіальна громада, Лубенська міська територіальна громада та Чорнухинська селищна територіальна громада. Також 2 територіальні громади не підключили жодного населеного пункту. Це Оболонська територіальна громада 3 з 3 та Пришицька сільська територіальна громада також 3 з 3 населених пунктів. Головам вище сказаних територіальних громад необхідно до 22 квітня звернутися до операторів фіксованого інтернету та для оновлення вартості послуг щодо підключення.